поправка, яка винесена сьогодні до обговорення, не випадкова, тому що парламентський контроль в оборонно-промисловому комплексі сьогодні є дуже сильним. Не пророблені механізми, процедури, а парламентський контроль має стати ефективним інструментом розвитку військово-промислового комплексу. Не тільки президентська лінія тут має працювати, не тільки уряд, а й парламентський контроль. Проблематика військово-промислового комплексу сьогодні в Україні стоїть дуже гостро. Не тільки тому, що він занепав в силу різних обставин, в силу тих обставин, що перед країною з'явилися нові загрози, ризики, йде війна. Військово-промисловий комплекс України на початку 90-х років, Євген Романович Бачеда сидить, перший заступник директора, колись ми працювали у першого президента України Леоніда Макаровича Кравчука. Це був найпотужніший військово-промисловий комплекс Європи. Понад 3,5 тисячі підприємств, 3 мільйони зайнятих, мільйонна армія, третій ядерний потенціал у світі після США і Росії. І нинішня ситуація. Є такий індекс військової міці, Power Index. За результатами 2016 року Україна за військовою міцю посідає 30-те місце. На першому, як були Штати, так і збереглися, на другому, як була Росія, так і залишилися. Ми знаходимося на 29-му місці Швеції, ми після Швеції, а на 31-му Мексика. Ось Україна з її колишнім потужним військово-промисловим комплексом. Ми виробляли все, я не буду тут перераховувати, від авіаносців, підводних човнів і закінчуючи сучасними танками, але не в такій кількості, як це нині робиться. Тому стоїть питання оновлення військово-промислового комплексу України та його докорінної модернізації відповідно до нових вимог часу і до нових загроз. Що таке парламентський контроль? Це контроль парламенту за діяльністю, в першу чергу, виконавчої влади, уряду та інших органів державного управління, зокрема в частині виконання своїх функцій та законів, підкреслюю. Парламентський контроль значною мірою відрізняється від залежності від того, який державний устрій країни. Чи це президентська республіка, чи це парламентсько-президентська республіка, чи це парламентська республіка. Україна є парламентсько-президентською республікою, а це означає, що в такій формі державного устрою парламентський контроль має відіграти дуже важливу роль у вирішенні державних питань, зокрема розвитку військово-промислового комплексу. Що таке ВПК? Я хотів би звернути увагу на сучасне бачення військово-промислового комплексу, оскільки в Радянському Союзі поняття військово-промислового комплексу не використовувалося, і в Україні сьогодні не використовується поняття військово-промислового комплексу, використовується поняття оборонно-промислового комплексу. А це принципово, мені здається, інші підходи до самої сутності явища. До сучасного військово-промислового комплексу входять не тільки об'єкти військової економіки, а це і відповідні наукові підрозділи, вузи, це військові частини, які займаються випробуванням військової техніки, це військові організації різноманітні, в тому числі я вважаю, що і центр відноситься до військово-промислового комплексу. Це лобі, відповідне об'єднання підприємців. Профспілок, навіть торгово-промислова палата має і комітет з питань оборони промислового комплексу України. Це також, я хочу звернути вашу увагу, це народні депутати, які відображають точку зору військово-промислового комплексу в парламенті. Це генералітет, це верхівка державного апарату, Рада національної безпеки і оборони, Міноборони, інші міністерства, СБУ. Комітети відповідні Верховної Ради, це керівництво політичних партій, патріотичних, підкреслюю, і самі політичні партії, які цими питаннями займаються. Це, зокрема, банки, які фінансують і кредитують військове виробництво. Тут
мене просили, щоб я сказав одне слово про банки. Шановні колеги, в Україні не створена умова відповідати для того, щоб банки здійснили кредитування військово-промислового комплексу. Зокрема, мають бути визначені такі банки, мають бути державні гарантії під такі кредити підприємства військово-промислового комплексу і має бути компенсація з бюджету відсотків за такими кредитами. Підприємства, які отримують такі кредити, не повинні платити взагалі ніяких відсотків за такими кредитами. За рахунок чого фінансувати, можливо, це потрібно вийти на державний борг країни, сплату по цих відсотках. Я вам конкретний механізм розкажу. Так це, наприклад, робиться у Російській Федерації. Термін військово-промисловий комплекс увів у обіг 34-й президент США Дуайт Ейзенхауер. Відома вам людина, головнокомандувач коаліції Другої світової війни, перший командувач війська НАТО, президент США двічі. У своєму прощальному зверненні до нації 17 січня 61-го року. Я вже сказав, що нам треба повернутися до початкового значення цього терміну. Військово-промисловий комплекс, а це закладає зовсім іншу модель і концепцію розвитку військово-промислового комплексу, ніж оборонно-промисловий комплекс. Кілька слів про контрольні функції парламенту і що з ними робити, в якому вони стають. Я хочу сказати, що контрольні функції парламенту, зокрема Верховної Ради України, мають місце на різних етапах і в різних формах. Детально ці функції прописані у Конституції України у розділі 4 Верховна Рада України за статті 75-101. Контрольні функції парламенту, я хочу це зазначити, і тут я хочу кілька таких важливих речей оголосити. Контрольні функції парламенту проявляються безпосередньо вже на етапі законотворчої діяльності, при розробці, обговоренні та ухваленні законів. І тут парламент може проявити свою ініціативу, не тільки чекати, поки уряд подасть закони, поки президент подасть закони, а парламент може проявити законодавчу ініціативу у розробці законопроєктів. Ну, зокрема, це такі закони, як те, що працює. Закон про державний бюджет, в якому, зокрема, визначається обсяг військового фінансування, обсяг військових закупівель і кошти, які на це виділяються. Вирішення багатьох кадрових питань, контрольна функція парламенту, в тому числі призначення міністра оборони. І не буду казати голови Національного банку, Рахункової палати і так далі, і так далі. Але невідкладні потреби розвитку військово-промислового комплексу обумовлюють необхідність швидкого ухвалення нових законопроєктів і розробки нових законопроєктів. В першу чергу мова йде про ухвалення закону України про національну безпеку, який внесений президентом України, я підкреслю, на мій погляд, законопроєкт працює допрацювання. І в цьому плані парламент може попрацювати, але законопроєкт цей треба ухвалити як закон. Перше. Друге. У нас, я трішечки слухав дискусію, яка йшла про військово-промисловий комплекс. У нас поняття військово-промисловий комплекс у чинному законодавстві України практично ніде не вживається. Є лише міжвідомча комісія з питань військово-промислового комплексу при Раді національної безпеки і оборони, яка є спадкоємницею відповідних державних комісій, які були ще створені ще при Кучмі з питань військово-промислового комплексу. Не тільки в цьому році, а ще при Кучмі були створені. Невідкладним є розробка і ухвалення закону України про військово-промислову політику України, де будуть урегульовані, унормовані питання функціонування військово-промислового комплексу. Проведена має бути інвентаризація підприємств військово-промислового комплексу. Що у нас там лишилося? В якому стані воно знаходиться? Далі. Є ще один дуже важливий момент. Потрібно готувати закон. Це те, що стосується до повноважень парламенту, про внесення змін до бюджетного кодексу щодо запровадження в Україні поняття військового бюджету як окремого закону. Військовий бюджет Сполучених Штатів Америки з 1961 року ухвалюється окремим законом, а не у складі державного бюджету або федерального бюджету США.
за відповідною процедурою, має відповідну структуру і так далі, і так далі. У нас нічого цього немає. Далі. Нам потрібно готувати проєкт закону і ухвалювати його про контрактну систему закупівель для потреб держави та місцевого самоврядування з виявленим окремого розділу в цьому законі запровадження контрактної системи військових закупівель, оборонного замовлення. Є відповідна директива 2009/81 Європейського Союзу, яка регламентує ці питання в цьому Європейському Союзі. Нам це питання треба врегулювати в Україні. От ключове питання для функціонування Збройних сил. Необхідно підготувати зміни, закон про внесення змін до закону України про регламент Верховної Ради в частині визначення механізмів і процедур парламентського контролю за розвитком ВПК. Там нічого про це немає. В законі про регламент Верховної Ради про ВПК ні слова не сказано. Далі. Я не хочу перераховувати всі закони. Є дуже важливий один документ, який нам також необхідно запроваджувати. Це закон України має бути ухвалений про оборонний план країни на 5 років. Росія такий має документ, Сполучені Штати мають такий. Ми не маємо в умовах війни. Ще одне питання парламентського контролю. Парламент має прийняти участь у вирішенні такого ключового питання, як створення повноважного органу державної влади з питань управління в галузі військово-промислового комплексу. Мова йде, зокрема, про міністерство. Яке це міністерство має бути, чи якесь із яких уже є, чи нове міністерство має бути створене. Але це треба питання вирішити. Говорили про це, я чув, але я просто підкреслюю це. До речі, у проєкті закону про національну безпеку є згадка про зазначений орган виконавчої влади. У парламенті мають бути створені механізми і процедури контролю за витрачанням бюджетних коштів на військові потреби, експортом озброєнь, корупцію в системі розміщення та виконання оборонних і військових замовлень, використанням коштів від продажу зброї. Далі, невідкладно доцільно вирішити питання формування Рахункової палати. Ви знаєте, 2 роки орган цей не формується, як органу, що від імені Верховної Ради здійснює контроль за надходженням коштів до державного бюджету та їх використанням, а також повноцінним функціонуванням Інституту Уповноваженого Верховної Ради з прав людини, що здійснює парламентський контроль за дотриманням конституційних прав людини-громадянина. І ще один момент я хочу сказати. В Україні дуже невідкладним і потрібним є запровадження такого інституту, як уповноважений парламенту з питань оборони. Новий інститут, який, до речі, функціонує вже в багатьох країнах. Класичним прикладом є функціонування цього інституту у Федеративній Республіці Німеччина, в якій функціонує з 56-го року інститут, який має назву «Уповноважений у справах військовослужбовців німецького Бундестагу». В тому ж і в Чехії такі інститути, і в Ірландії, і так далі. Доцільним є вдосконалення структури та переліку комітетів Верховної Ради України. Зокрема, утворення комітету з такою назвою. Є комітет з питань оборони та національної безпеки, доцільно цей комітет буде так назвати. Комітет з питань оборони, військово-промислового комплексу та національної безпеки. Щоб військово-промисловий комплекс був у предметі діяльності комітету, а не тільки оборони. Два дуже важливих таких питання. Ми знаємо, що Рахункова палата, як орган, який від імені парламенту займається контролем за виконанням державного бюджету по доходах і по видатках, є важливим органом. Але, наприклад, у Сполучених Штатах Америки є інший ще орган поряд з Рахунковою палатою, яка також є у Конгресі, підпорядкована Конгресу Сполучених Штатів Америки. Це орган, який має таку назву. Бюджетна служба Конгресу США, яка утворена окремим законом і має приблизно такий же статус, як і Рахункова палата. На відміну від Рахункової палати, вона, цей орган, визначає, а як же вплине бюджет на соціально-економічний розвиток, як вплинуть ті чи інші закони на соціально-економічний розвиток. Тобто аналітичний з повноваженнями орган. Мені здається, такий орган у парламенті доцільно було створити.
Зокрема, доцільно створити таку посаду в парламенті, як головний ревізор України. У Штатах є така посада. Цей чоловік очолює Рахункову палату і має свої специфічні повноваження. Головний ревізор The United States, головний ревізор Сполучених Штатів Америки. Така посада при Конгресі. Ну і не хочу називати, але парламентського контролю потребують цілий ряд державних програм, які ухвалені по розвитку військово-промислового комплексу. І, зокрема, впровадження стандартів ЄС та НАТО і в цивільному житті, і в армії. І мені здається, я подивився, жодних парламентських слухань з питань військово-промислового комплексу в Україні не проводилося. От можна ініціювати проведення таких парламентських слухань. Дякую за увагу.